Будемо допомагати, вивчимо і це, неможливість. Зрозуміло, що хтось хоче і нажитися на цьому. Кому війна, кому мать рідна, вибачте. Ми на війні, на жаль. А хтось хоче там десь спекульнути, десь готівку, придумують, що довго кошти не проходять, курс долара нестабільний. Я, чесно кажучи, я забув, коли дивився на курс долара, у мене немає часу.